Ми далі говоримо про тимчасово окуповані території України і про те, що там відбувається. Отже, оглядають кожен сантиметр тіла, читають переписки і перевіряють усі номери телефонної книги. А як є підозри, то катують. Саме так окупанти фільтрують маріупольців. Тих, хто допит склали, відсилають до міст, забутих навіть росіянами. Наша Анастасія Катаєва поспілкувалася з тими, хто пройшов це пекло. Заради безпеки їхніх родичів та близьких ми приховуємо їхні обличчя. Дивимось. Віші, які я взяв, це віші для шашлика. Тобто це якийсь спортивний костюм, ніхто ж не думав, що буде так, як вона є. Всі думали, що 2-3 дня і все, і всі повернуться. До війни Владислав жив із мамою, бабусею та дідусем на окраїні Маріуполя. Із першими вибухами 24 лютого виїхав до іншої частини міста, в квартиру родичів. Нині її впізнати можна лише по особливому плануванню. Сьогодні бойлер одразу висів на вході, в ту ми квартиру прийшли. Это восьмой этаж, это точно. В течение 7-8 прилетело 2 снаряда с танков. Начался пожар. Вот. Ми якісь речі позабирали, якісь згоріли, ми спустилися в підвал. Наступного дня всі, хто ховався у тому підвалі, почали виганяти загарбники і вивозити у невідомому напрямку, відриваючи родичів і знайомих одне від одного. От у мене бабуся виїжджала першою фоткою на танки. Мама виїжджала вже второю фоткою на автобусі. Куди їх повезли, Владислав не знав. Його самого спершу запроторили до фільтраційного табору у Старому Криму, потім у Докучаєвську. І надто багато допитували. І знайшов у мене там фотографії з флагом України. І ми поки йшли до кабінету, і він почав розказувати, що ти патріот, там всі діла. Я кажу, так, патріот. Типа, так ти, значить, фашист, бендеровець, хто у тебе є з Азова, кого ти знаєш з СУ, хто служив, де нікого я не знаю. У Докучаєвську загарбники тримали й бабусю Владислава, а маму закинуло до Таганрога, там родина і воз'єдналась. Останньою зупинкою став пункт тимчасового утримання в Ярославлі. Надавали повернутися до підконтрольної частини України загарбники і Ігорю. Вас пристрілять, якщо в другу сторону підуть. Ну, тобто, потрібно було в сторону йти, ну, ДНР, ну, там, де захвачені території. З вибору немає, в сторону України ми не даємо пройти. На самій фільтрації Ігоря допитували надто суворо, бо в минулому був українським поліцейським. Мене, ну, питали, вивезли наручники одразу. Вот, и ну, дубинками били, и пакет на голову одевали. Можешь документы свои не забирать, так как мы тебя пустим в расход просто. 2 человека с автоматами стояли. Я уже попрощался с жизнью, думал все-таки, что я не выживу. І це ще загарбники не знали, що молодший рідний брат Ігоря, Микола, боєць полку Азов. Врятувало те, що хлопці мали різні прізвища, а телефон від загарбників Ігор ховав. Приходилось його прятати, і я сказав, що він у мене взагалі згорів. От я прятав у чужих людей взагалі під матрасом. З братом був на зв'язі все це час. Їхня мати ховалася на Азовсталі, доки її звідти за місією ООН не вивезли до підконтрольної частини України. Втім, і вона перед тим, як вийти, пройшла допит від росіян, була вимушена мовчати про молодшого сина азовця і старшого колишнього поліцейського. Вона взагалі вибросила телефон, тому що була фільтрація, а там вона з моїм, ну, фото були з братом. Совместно. Вона теж, ну, сказала, що ми на заводі там працюємо. Самого ж Ігоря окупанта спершу відфільтрували в Донецьку, далі депортували до Росії. Таганрог, Нижній Новгород, Викса. В останньому пункті тимчасового розміщення він дізнався, що брата більше нема. Загинув на Азовсталі. Тоді перебувати в Росії Ігорю стало ще огидніше. Через волонтерів проривався до ЄС. Туди виїхати з РФ вдалося і Владиславу. Ті, хто не знайшли виходу на благодійників і не мають російських рублів, щоб купити квитки, вимушені отримувати статус біженця в РФ з автоматичним неприємним бонусом, каже волонтерка Владислава. Не тільки біженство, але й громадянство. Якщо ти підписуєш документ, ми тобі платимо 10 тисяч рублів. Ти підписуєш, що нас бомбили ЗСУ, і далі їдеш на розподілення на роботи по Росії. Ця праця – це ті вакансії, де й самі росіяни працювати не хочуть, утім і такої роботи небагато. Більшість у пунктах тимчасового розміщення застрягає надовго. Все, що ми дивимося, це дах над головою і, в принципі, їжа. Загалом там зараз перебуває, ну, близько не менше там
30-40 тисяч мегабайтів. Куди вивозять? Економічно депресивні регіони по всій Росії. Це вплоть до Далекого Сходу, Пенза, Тюмінь, Володимир, Ярославль, Астрахань. Одна умова – цей регіон має демографічні проблеми. Ті ж, хто вирватися з гострих пазурів РФ змогли, часто з Європи тягнуться знов до України. Дуже багато доїжджають до той же Польщі, к примеру, або Естонії, просять відправити їх в Україну. Потому что на самом деле очень многие украинские беженцы не хотели ехать в Европу, да? Украина их родина. Про повернення не лише в Україну, а й до вільного Маріуполя мріють і Ігор з Владиславом. І щоб усе було як до війни. Я не видав з мамою вже більше 100 днів. Плохо, що не повернуться в мій город. Мариуполь. Я очень хочу домой, и я жду, чтобы сказали, знаете, вот так, новость дня была. Мы победили, Мариуполь можно ехать. И я в этот же день приеду сюда. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський, Україна та Україна 24. Марафон. Єдині новини.